Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. 400 резервістів із Харківщини цього тижня мають відправити на навчальні збори. Про це сьогодні під час брифінгу розповів військовий комісар Юрій Калгушкін. Він говорить, перша відправка почалася у неділю, 2 грудня. Тоді відправили 150 чоловік. Сьогодні відправляють другу групу. У залі Харківського обласного військомату 40 резервістів. Це чоловіки віком від 25 до 45 років. Сюди вони принесли особисті речі. Ось так, чоловіки збираються на плацу. Звідси вони відправляться на навчальні збори до військової частини сусіднього регіону, якої саме у військкоматі не називають. Загалом, каже Калгушкін, навчання відбудеться на території Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Житомирської та Чернігівської областей. Триватимуть вони до 22 грудня. Навчальні збори планується провести протягом до 15 діб. Починаючи з сьогоднішнього дня, починають працювати штаби районів територіальної оборони і штаб територіальної оборони області, Харківської області. Планується 4 і 5 грудня провести командно-штабні тренування по територіальній обороні. Від сьогодні навчальні збори резервістів та військовозобов'язаних проходитимуть на території всієї України. Їх організували через введення воєнного стану, йдеться на сайті Міноборони. Нагадаємо, воєнний стан в Україні діє з 26 листопада. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Його ввели у 10 регіонах, що межують із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. Діятиме воєнний стан місяць до 26 грудня. Від початку введення воєнного стану на східному кордоні до України не пропустили більше як 200 громадян Росії. Такі цифри під час брифінгу назвав Андрій Ігнатів, начальник східного регіонального управління Держприкордонслужби. Кому відмовляють у в'їзді та як проходить контроль у потягах у Росії з Росії, бачила Олександра Новосел. 8 ранку, платформа південного вокзалу порожня, це зона прикордонного контролю. Сюди прибув потяг із Москви. Добрий ранок, шановні, ваші документи, будь ласка. Закордонний паспорт є у вас? Так, проходить прикордонний контроль у потязі. Наталя Бонетова їде з Москви у Полтаву. Там живуть її батьки. Каже, для підтвердження мети поїздки має запрошення. Літом у мене було зроблено, я літом просто їздила. Влітку у мене було зроблено, я влітку просто їздила. Я його взяла про всяк випадок. Поки все чекаю, що мені скажуть. Наскільки ви плануєте поїздку? Дні 12. Указательний палець на батька. Я вже походила. Міграційну карту зберігайте до моменту відбуття з території України. До побачення, щасливої дороги. У цьому потязі відмов у в'їзді не було. Нині іноземні громадяни, які їдуть до України, мають підтвердити мету свого візиту документом. Від початку введення воєнного стану рішення пропускати чи ні приймають окремо для кожної людини. За тиждень на східному кордоні не пропустили більше як 200 росіян. В основному чоловіки, говорить на брифінгу начальник Східного регіонального управління Держприкордонслужби Андрій Ігнатьєв. Цифри, що стосуються безпосередньо Східного регіонального управління, а воно діє в межах трьох областей, це Луганська область, Харківська область і Сумська область. На даний час перетнуло державний кордон 6213 громадян Росії, із них 218 було не пропущено. Решта – це жінки, діти похилого віку або особи, які мали підстави для перетину кордону. Олександра Новосел, Дмитро Шаталов, новини ЮА Харків. Ляльки, комбайни та швидкі, флейту, гітари, велосипеди та телефони. Такі подарунки просять діти, які живуть у прифронтовій зоні на Донбасі, розповідає Євгенія Левінштейн. Вона одна із організаторок проєкту «Олені Святого Миколая» та координаторка АКТ-центру. За два тижні волонтери отримали від малечі та підлітків більше 2000 листів. Листи до нас приходять отак. Оце всі листи, які ми ще не вбили в базу.
збираємо листи у тих населених пунктах, де у нас є чи волонтери, чи якісь вчителі, ну такі агенти змін, які готові щось робити, там збирати дітей, організовувати. Велосипедів дуже багато прохають, які аж ні трохи не дешевші, ніж телефони. Оце засоби зв'язку, телефон і велосипед, транспорт та зв'язок. Незвичні подарунки, яких ми не знаємо, ми у розпачі, бо не можна дарити цуценят. Ми не можемо цього зробити. Ось, вже є прохання флейта, декілька гітар. От люди займаються музикою. Акцію «Олені Святого Миколая» харківські волонтери організовують третій рік поспіль. Цьогоріч чекатимуть на листи від дітей до 5 грудня. Чарівником може стати кожен, говорить Євгенія Левінштейн. Наразі волонтери вже отримали понад 400 подарунків, які до Харкова присилають з усієї України. У першу подорож на Донбас «Олені Святого Миколая» планують вирушити 18 грудня. Це вся інформація на часі. Стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук. Ну, а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00.